idziemy krokami. Wszystkie pieniądze świata będą nasze. Ага, це тут такі смішні панянки варна. А день добрий, добра ноч. Хана тебе хоче запоїти. А хто ви? Копалят, баба. Це вам то вшистко? Крадете? Я сам вам і розчарував. Ах ти, криса! Будеш моїм приятелем, якщо з тобою на півату журком ділила, а ти ще до мене відвертилась, здрайцо! Не їстим таким, жити змусила. Навчим жалять, як витерзвім зелень. Хлопці, пакуємо! Алён, а ты можешь заняться другими справами? Только заберешь мне працу, и ник в отделе не зарабит. Бо фактично нема нашим. Я не ястом богатарем, которого любят люди. Не ястом богатара, которого потребуем. Ястом богатарем, которого ма улица. Могу испанить шерифа? Зникай!